хотів би звернути увагу, і мені, в принципі, приємно, що Кабмін на цьому акцентує увагу, це на тому, що ми повинні, якщо ми говоримо про податковий якраз кодекс і про податки, ми повинні звернути увагу на те, що олігархи, великі бізнес-структури, які раніше ухилялися від сплати якихось окремих податків, вони повинні дійсно сплачувати податки, які повинні сплачувати, і цим збільшувати надходження до бюджету. Але разом з тим уряд акцентує увагу на тому, що ми повинні полегшувати податкове навантаження на саме простий оцей малий бізнес, який у нас може бути. Ну, це основна позиція, яку зараз говорив уряд. А от те по факту, що зараз там буде і те, що є, оце якраз буде стояти наше основне завдання вже в парламенті, потім на цьому закцентувати увагу. Тому що я як представник комітету з питань промислової політики відповідаю в першу чергу за питання, які стосуються підприємництва, ну, то ми можемо бачити по факту, що є. А це взаємопов'язані речі і в перспективі з тими бюджетами, які потім будуть прийняті на місцях, і як вони будуть проходити, взагалі, як будуть прийняти в перспективі, тому що це стосується місцевого самоврядування, це стосується і питань перспективи, і децентралізації. Бюджетної, тобто, дуже багато. Точно саме так. Дуже багато взаємопов'язаних речей, які потрібно буде досить сильно врегулювати. І тут ці два, податковий кодекс, бюджет, вони мають дійсно йти нога в ногу, щоб не вийшло так, що ми там змінюємо якісь, чи хочемо додати якихось там, чи скоротити десь якесь податкове навантаження, при цьому не будемо розуміти, яким чином ми будемо там фінансувати армію, чи ще якісь інші там статті витрат.